За 10 місяців цього року на Тернопільщині сталося близько 1300 дорожньо-транспортних пригод, 232 аварії з потерпілими, в яких 67 людей загинуло та 295 травмовані. Основні причини ДТП, кажуть, управління ДАІ в Тернопільській області – це перевищення швидкості руху, виїзд на смугу зустрічного руху та порушення правил маневрування. Невтішною за кількістю автопригод залишається ситуація по всій Україні. В цьому році загинуло вже понад 4 тисячі осіб. Я вам хочу сказати, колись я вже засобом масової інформації називав цифру, що за 10 років війни в Афганістані Радянського Союзу загинуло менше ніж 14 тисяч осіб. Якщо ми візьмемо за рік грубо 4 тисячі, а ми дотягнемо до 5 при таких темпах розвитку дорожнього руху на дорогах і загибелі людей, то ви собі уявіть, скільки гине на дорогах за 10 років. Нам ніякої війни більш не треба. Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху на Тернопіллі пройде під гаслом «Безпека руху залежить від кожного». З 12 до 18 листопада заплановано провести чимало акцій, зокрема профілактичні заходи з умовними назвами «Пішохід на дорозі», «Мобільний телефон» та «Ремінь безпеки». Всі вийдуть на дорогу для того, щоб зупинити транспортні засоби порушників, а саме той самий мобільний користування, мобільним телефоном, ременем безпеки. Надзвичайна безпека пішоходів, само собою, ви звертаєте цю увагу, адже якщо ми візьмемо, що в нас в області кожна, скажімо так, 30% автопригод – це наїзди на піших учасників дорожнього руху. Тут зрозуміло, що є проблеми як з боку пішоходів, так і проблеми і з боку водіїв, які не завжди надають саме цьому пішоходу якусь певну перевагу на пішохідному переході. Є ряд питань, ну і, звичайно, до пішоходів, які йдуть там, де хочуть, як хочуть. Крім того, вони навіть не використовують ніякі світловідбивальні елементи. До Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху цьогоріч долучились і представники громадських організацій області. Ми разом із представниками мереу ДАІ маємо бажання долучитися до певних акцій, тобто це і до здачі крові для постраждалих ДТП, можливо, і наша капля крові колись врятує життя. Крім того, ми хочемо провести ряд заходів у 18 листопада в День пам'яті жертв ДТП. Відповідно, це ми хочемо зробити пробіг автоколоною по місту Тернополю, це підтримки представників мереу ДАІ, а також зробити чисто символічне запалення свічок та покладання квітів на Театральній площі. Мета Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху – привернути увагу як водіїв, так і пішоходів до проблеми аварійності і таким чином скоротити кількість дорожньо-транспортних пригод.